Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні є декілька важливих повідомлень для всіх іноземців, для українців в першу чергу. Тож від вас вподобайки, підписка, погнали! Так, друзі, перша важлива новина, яка стосуватиметься всіх українців і також всіх іноземців, які будуть заїжджати в Євросоюз. З листопада, точніше з 10 листопада, вводиться нова система ЄЄС, яка буде контролювати в'їзд та виїзд в Європейський Союз. Це нова програма, безвіз, відразу кажу, не знімається, все залишається, як і було, але це нова система, по якій вже будете заїжджати в Європейський Союз. Будете заїжджати, проходити спеціальну перевірку. Не будуть вже ставити штампи в паспортах. Перевірка перша буде займати десь близько 40 хвилин, тому що все це буде тестове. Тому, можливо, вони будуть працювати так досить ще незвично, тому що не все відлагоджено. Але це в майбутньому дуже полегшить роботу прикордонників та полегшить проходження кордону, як з України в ЄС, так і з ЄС в Україну. Тобто головна мета цього проєкту – це швидке проходження кордону. Треба обов'язково здавати біометрію. Якщо хто не здасть біометрію, відмовляється це робити, то вас просто не пускають до Європейського Союзу. Все дуже просто. Тому прийшли, склали біометрію, здали, точніше, її, зареєстрували там попередні всі ці дані, вони вас там все внесли в базу. Перше проходження, можливо, буде так тривало проходити, але далі вже всі наступні будуть проходити дуже швидко. Будете проходити через спеціальний термінал, де просто показали свій якби пальчик, всі ваші дані считалися, і ви погнали в Євросоюз. Ця інформація буде зберігатися 3 роки, і вже після цих 3 років буде заново все обновлюватися. Це перша інформація, якою хотів з вами поділитися. Тож для всіх майбутніх подорожуючих людей, які будуть їхати в Європейський Союз вперше, на роботу і так далі, то це дуже важлива інформація, тому, друзі, не нехтуйте цією інформацією. Прочитайте, дуже багато зараз є все це в інтернеті, розписано що, де, як. Наступне повідомлення, яким хотів з вами поділитися, це повідомлення стосується вже всіх українців в Чехії, які знаходяться тут по візі тимчасового захисту. Вже жовтень місяць і скоро буде починатися знову продовження візи тимчасового захисту у зв'язку з війною в Україні. Тож, Міністерство внутрішніх справ попереджає про те, що з нового року, 2025-го, буде можливість подати цим людям, ті, хто вже пробув тут 2 роки, раніше про це все говорив в наших відео, на спеціальний ВНЖ. Тож, при продовженні, друзі, цієї заявки візи тимчасового захисту, вам її в будь-якому випадку потрібно продовжувати, цю візу, і там вже буде можливість поставити галочку, що ви маєте зацікавленість у отриманні спеціального ВНЖ. Чому це треба зробити? Тому що якщо ви цю галочку не поставите і в майбутньому захочете отримати цей ВНЖ, то вам його не отримати. Тому дуже важливо, в першу чергу, зараз є ще вдосталь часу, щоб все це прорахувати, чи попадаєте під цей список людей, які хочуть отримати ВНЖ, чи не попадаєте, це перше. Друге, треба прорахувати, чи дійсно воно вам треба. Перечитати ще раз всі ці моменти, особливо тим людям, які тут знаходяться не самі, а з дітьми. Тому що, ще раз нагадаю, якщо переходити будете хтось, наприклад, родина буде переходити, то будуть переходити і діти, а за них треба платити і страхування, і все. Тому треба порахувати всі ці фінанси і так далі. Все це, як би мовити, зважити на вагах, чи треба переходити, чи не треба переходити. От. І далі уже при подачі на продовження візи тимчасового захисту, це буде вже в січні, коли з'явиться цей сайт, то вам треба буде, якщо ви готові дійсно отримувати цей спеціальний ВНЖ, який, нагадаю, надається на 5 років, то треба буде поставити цю галочку. Тому що, ще раз повторюсь, якщо забули поставити галочку, то ви на нього претендувати вже не зможете. Можливо, звичайно, в подальшому щось поміняється, але поки що інформація така. Тому, друзі, це дуже важливо.
ця інформація, якою хотів з вами поділитися. Всім дякую за увагу, за те, що були з нами. Дякую, що підтримуєте наш канал. Побачимося в наступних випусках. Всім пока!